Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Час прогнозу погоди на 9 каналі. З вами Синоптик Ед. І маю вам дещо сказати про характер 8 жовтня. Четвер нарікаю днем сонця. Настільки яскраві та світлі фарби готує нам природа. Ультрафіолетовий індекс уже не підіймається вище 4, а це означає, що наша шкіра у безпеці. Геомагнітні збурення не суттєві, що теж приємно, але стрибки атмосферного тиску продовжуються. І це, мабуть, єдиний мінус золотої осені. Температура повітря у Дніпрі від 14 до 22 градусів тепла. Тиск атмосфери вагається між високим і нормальним. Опадів на погодній мапі не бачу до кінця тижня. Вітер південно-східний з поривами до 12 метрів за секунду. Нікополь і Марганець прокинуться під музику нічного дощу. Але на 9 ранку він має припинитися. В цілому день буде сонячний, 16-21 із плюсом. Атмосферний тиск у межах норми. Вітер південно-східний, поривчастий. Кам'янське, Павлоградиново-Московськ. Високий атмосферний тиск тримається до суботи. Зате 8 жовтня день сонця, як і обіцяв. На небі ані хмаринки, опадів не буде. Температура повітря від 15 до 22 градусів тепла. У жовтих водах і Кривоморозі, як завжди, своя погода. Мінлива хмарність і злива у період з 9 до 15. Зате нормальний тиск атмосфери і доволі теплий день – плюс 14, плюс 23 градуси. 8 жовтня в Україні – День юриста. Свято державне, але вихідного дня нема. Цікаво, чи це законно? Думаю, так вирішили тому, що дуже багато людей є причетними до назви «юрист». Це і прокурори, і судді, і нотаріуси, юрисконсульти, слідчі, правознавці. Уявляєте, всі вони одночасно не вийдуть на роботу в будній день. Відключать телефони, будуть поза зоною, і навіть веселі картинки і месенджери не можна буде присилати. Це неймовірно. Дотримання наших з вами прав і свобод буде під загрозою. Тому, шановні юристи, зі святом вас! А відпочивати підемо разом у вихідний. З вами був Синоптик Ед. До зустрічі на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!